тваринки дуже доглянуті, дуже слухняні і дуже-дуже-дуже дружні. Дуже розумна собака, знає команди, дає лапу, знає сидіти, знає місто. Дуже класна, майже вівчарка. Можна приходити і дружити із собачкою, і я думаю, що ми таке це будемо робити. Сьогодні у нас надзвичайний день, ми приїхали до притулку «Ковчег», де знаходяться тваринки, котики, собачки. Ми хочемо познайомити вас з кожним, хто тут мешкає, запросити вас відвідати ковчег та допомагати тваринам. Шукаєте нового друга? Станьте куратором тварини в притулку. Зараз в притулку реалізовується багато чудових ініціатив. І одна з них – це можливість стати куратором для тварини. Що таке кураторство? Це чудова можливість допомогти тварині з притулку знайти дім, не забираючи її до себе. Як куратор ви будете відвідувати тварину в притулку, гратися з нею, допомагати з вигулом, соціалізацією та по можливості допомагати. Тимчасове отримання тварин, що в себе включає. Ви можете приїхати до притулку, познайомитись з тваринкою вживу, погуляти з нею. Можете взяти її з собою на дачу на вихідні дні. Сезон буде пікніків, виїздів якихось на природу. Ми всі розуміємо, що війна, але люди все одно знаходять час, і ви можете цей час приділити і тваринки також. Це наш бумер. Величезний, але добрий. І нікого не пошкодить, не покривдить, муху не обідить. Було звернення від військових. Рік тому, мабуть, трохи більше, що в гаражі зачинено понад 100 собак. Ми поїхали на місце, це було біля Кривого Рогу, і знайшли помираючого бумера, цуценятком маленьким. Бумер – це не просто собака, це вірний друг, який завжди радий людям. Цей чудовий пес шукає нового хазяїна, який подарує їм любов та затишок. Він готовий віддати свою безмежну прив'язаність та ніжність новому дому і стати найкращим другом для свого майбутнього власника. Дуже добра, дуже лагідна. Її люди знайшли на залізничному вокзалі, або її хтось полишив, або часто, коли приїздять евакуаційні поїзди з військовими, то також вивозять і залишають собачок. От Айсі знайшли люди, привезли до притулку. Айсі у нас тут хворіла і дуже розумна собака, знає команди, дає лапу, знає сидіти, знає місто. Дуже класна, майже вівчарка і дуже-дуже сумує за попередніми, мабуть, господарями, дуже шукає людської заботи. Коли бачить залізні пуття чи щось, то прям сумом дивиться туди, чекає, що хтось до неї повернеться. Сіма в нас дуже класна собанька. Її брали, вона була, ми думали, що в гарних людей, але вони її повернули за те, що вона з'їла курочку. Ми знаємо, що ми живемо в непростий час і намагаємося допомагати тим, хто потребує цієї допомоги. Тому ми з дітьми провели акцію, збирали корм для котів та для собак. Ми хочемо допомогти, бо вони беззахисні, вони потребують допомоги. Тваринки дуже доглянуті, дуже слухняні і дуже-дуже-дуже дружні. Ось подивіться, яка краса, яка малеча. Ось, мені дуже сподобалося. Тут дівчатка розказували про новий проєкт, що можна приходити і дружити із собачкою, і я думаю, що ми таке це будемо робити. Це, напевно, найскладніша кімната у притулку, де знаходяться тварини, що потребують лікування та реабілітації. Деякі з них постраждали від травм, інші хворі, а хтось потрапив сюди після жорстокого поводження людей. Волонтери ковчега роблять все можливе і неможливе, щоб допомогти тваринам відновитися. Це наш Джекрас. Його знайшли на проспекті Металургів. Він потрапив під машину, під авто для такої маленької собачки з такою вагою. Він не рухався. В нього була закрита черепно-мозгова травма. Нам допомагає суспільство. І ми до суспільства відкриті, ладні завжди співпрацювати. І дуже чекаємо у гості всіх. Хлопчика маленьким цуценям знайшли в канаві. Він був зовсім один, безпорадний. Його очі були сильно пошкоджені, і лікарям довелося докласти багато зусиль, щоб врятувати йому зір. На жаль, повністю відновити не вдалося, але він навчився орієнтуватися в навколишньому світі та жити повноцінним життям. Незважаючи на свої обмеження, хлопчик – це справжній компаньйон, який завжди буде поруч зі своїм господарем. Хтось вагітну собаку вночі викинув на Донецьке шосе в нас в Дніпрі, і вона прямо на узбіччі, там де будівництво йде, народила
цуциків і боялась від них відійти, бо вона мати-мати, вона і зараз від них не відходить. Дуже гарна собака. Ковчег дає тваринам, які опинились на вулиці або були кинуті господарем, шанс на нове життя. Вони отримують їжу, притулок, ветеринарну допомогу, але цього замало. Тварини, які знаходяться в ковчезі, мріють про більше. Вони прагнуть знайти не просто дах над головою, а справжню родину та вірних друзів. Кожна тварина в ковчезі – це унікальна особистість зі своїм характером, звичками та історією. Тут ви знайдете пухнастих компаньйонів та вірних друзів.